20 червня в Уманському національному університеті садівництва відбулася презентація книги Володимира Задорожного та Всеволода Піотровського «Земля просто неба». Талановиті поети Уманщини, незаслужено забуті, вони так і не змогли опублікувати власні збірки. Тому ця презентація є перемогою не лише для авторів. Вона ще раз підтверджує присутнім студентам, викладачам, гостям університету, що мистецтво не має термінів давності, а митці оцінюють цей світ через призму власної совісті. Якщо людина може впливати на свою долю, то на книгу впливає її автор, по-перше, а по-друге, читачі. Сумно, коли книжки не знаходять свого читача і припадають пилом на книжкових полицях бібліотек або десь в шафі на самій-самій останній поличці, і ми не згадуємо про неї. Ця книжка, я сподіваюся, і очікує інша зовсім доля. Вона довго йшла до свого читача. Якщо ми глянемо за вікно, то ми побачимо, що і назва, яку дав один з авторів цій книзі, «Земля просто неба», вона дійсно земля просто неба. Вона біля нас, вона під небом. Ну і представляючи книгу, я хочу сказати, що перш за все ця збірка присвячується газеті «Уманська зоря», яка наступного року відмічає свій сторічний ювілей. І як ми даємо завжди до книги анотацію, то пропонована збірка перша, найповніше видання творів відомих в минулому столітті талановитих поетів Уманщини Володимира Задорожнього і Всеволода Піотровського. Незаслужено забуті, вони так і не змогли опублікувати власні збірки, хоча у 1976 році, наприклад, видання «Радянський письменник» отримало від Задорожнього вірші до збірки під назвою «Земля просто неба». Добро не дали. Самі ці тексти були винайдені через певний час, і збірка «Земля просто неба» – здійснення бажань обох поетів видатись. Їх твори несуть собі правдивий історичний зріз тогочасного життя, а ще в переважній більшості своєї вони не втратили актуальності і сьогодні. Книга «Земля просто неба» присвячена сторіччю газети «Уманська зоря», на сторінках якої розпочався творчий шлях поетів. Володимир Задорожний та Всеволод Піотровський довгі роки відвідували літ-об'єднання при цій газеті, публікували в ній свої вірші. По всій Україні буде відправлені ці збірки, щоб люди читали, щоб люди знали, що в нас, шановні, це справжня поезія, це глибока справжня поезія, нанизана на стержень святої любові до землі, до простої людини і до совісті. Це найвищий вимір поезії, що б ви не казали. Я щиро всім дякую. Тим, хто допоміг, хто наполіг, хто наштовхнув, хто все зробив, щоб ця книжка вийшла, і особливо всім вам, хто прийшов сьогодні, почув і понесе якесь це слово все-таки десь туди, собі в душу і ще комусь, а хлопці там зверху, вони все чують. Я думаю, вони нам будуть вдячні за те, що ми їх пропагуємо, їхню поезію. Учасники зібрання отримали нагоду доторкнутися до творчості, зміст якої актуальний і донині. Присутні читали вірші зі збірки, і відчуття присутності авторів не залишало кожного. Особливо близька тематика поезії студентській молоді. Сонце трусить проміння солому, пахне літо колоссям хлібів. Цілий день над Мічуринським томом у неділю в читальні сидів. І не знав, що квитки роздобув, і кохана заждалась давно, підійшла. Повернулася круто і пішла. Відпадає кіно. Завтра сповняться гомоном зали. На уроках професор спитав. Ви вчора її зустрічали. На що пишете зараз листа? Сперечатися я не посмію. Города в нього біла й густа. А у мене літа молодії. Неповторні студентські літа. Хочу вивчитись на агронома. Пахне літо колоссям хлібів. Цілий день над Мічуринським томом, у неділю в читальні сидів. Завтра будуть, як завжди, уроки, землеробство, наука складна, дарвінізм і професорів докір. Все це так. А що скаже вона? Це була тепла, щира зустріч людей, об'єднаних розумінням такої необхідної справи, як пропагувати високе мистецтво, любов до рідного слова та батьківщини.
Під час зустрічі звучали слова подяки за співпрацю та діяльність, яка дала змогу випустити у світ цю чудову книгу. Мабуть, це все можна об'єднати одним, тим, що говорила Оксана Анатоліївна, це любов'ю. Що таке патріотизм? Ми часто говоримо про це слово. Патріотизм, будьте патріотами, закликаємо. Любий великий патріотизм починається з малого. Це любов до своїх рідних близьких, тата, мами, родини. Це любов до вашої вулиці, вашого дому. Це любов до вашого навчального закладу, до нашої установи чи організації, де ми працюємо. Це любов до міста, села, селища, безумовно, любов до нашої батьківщини. Все, що робиться з любов'ю від душі, воно залишається на віки. І от сьогодні реально, це вже не слова, це прояв, реалізація, приклад того, якими є патріотами і Валентина Андріївна, і колектив «Візаві», який працював над тим, щоб цю збірку видати, і нашого товариства літературного уманського, і безумовно вашого, прояв вашого патріотизму. Ви представники цього прекрасного закладу. Педагогічний колектив – це ті люди, які взагалі авторитети і примножують вас, навчають вас, виводять на ту велику, широку стезю людську, де ви вже як професіонали стаєте. Оце є патріотизм, не треба говорити великих слів. Такі справи є проявом нашої любові і відданості нашій батьківщині, нашому місту, нашому навчальному закладу, нашим батькам, нашим пращурам, бо ми ж з вами дійсно генетично несемо той код талановитої нації. Ну і всім вам зичу міцного здоров'я, творчого натхнення. Я вам зичу, особливо вам молодим, щоб ті мрії, які ви сьогодні маєте, завтра стали реальністю, втілилися в життя. Ну і безумовно, всім нам миру, щоб ми мали можливість такі речі хороші, правильні робити і реалізовувати.